Новини на першому діловому студії Юлія Кохан. Вітаю вас. Україні потрібні 160 мільярдів євро для переходу до стандартів ЄС. Це в разі підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом, повідомив прем'єр-міністр Микола Азаров. Він зазначив, що зона вільної торгівлі з ЄС передбачає передусім адаптацію української економіки і промисловості до умов західного об'єднання. Тож протягом 10-15 років ми маємо перебудувати виробництво, щоб наші товари були конкурентними на ринку Європейського Союзу, сказав прем'єр. Водночас він додав, якщо цього не станеться, зона вільної торгівлі обернеться для України колосальними економічними втратами. Адже держава просто відкриє свої кордони для висококонкурентної європейської продукції. Українцям після угоди з ЄС доведеться їздити в Росію, використовуючи закордонні паспорти. Про це заявив генеральний консул Федерації у Криму В'ячеслав Світличний. Він підкреслив, що про візовий режим між сусідками наразі не йдеться. Тобто віз в осяжному майбутньому точно не буде. Але обговорюють питання можливого в'їзду за закордонним паспортом. Нині, нагадаю, до Федерації можна потрапити з внутрішнім українським. Асоціації України та Євросоюзу не буде, угоду не підпишуть, переконаний радник президента Росії Сергій Глазєв. За його словами, це ні до чого ні нинішньому українському керівництву, ні більшості європейських країн. Мовляв, угода потрібна тільки деяким амбітним політикам у Польщі, Литві, Вашингтоні та у Брюсселі, які зав'язали на ній свою політичну кар'єру і навіть доходи. Але розсудливим політичним керівникам цей договір нічого, крім головного болю, не обіцяє, додав він. Водночас Глазєв розкритикував аргумент, згідно з яким більшість громадян України хочуть до Євросоюзу. Фіч допускає девальвацію національної валюти до 9 гривень за долар до кінця 2014 року. Водночас в агентстві вважають, фінансова система та економіка України були б здатні впоратися зі зниженням курсу не більше, ніж на 10-15% без наслідків для поточних рейтингів. Крім того, Фіч пропускає нульове реальне зростання ВВП у 2013 році і на 1,5% у 2014. Водночас зовнішній попит може стати більш сприятливим наступного року, якщо Київ підпише угоду про асоціацію з ЄС. Це може так також підвищити ступінь довіри і збільшити інвестиції. Нагадаю, раніше Фіч знизив рейтинг України за довгостроковими депозитами в іноземній та місцевій валюті із B до B-. В Україні починається Національний тиждень безпеки дорожнього руху і з 11 до 17 листопада по всій країні проводитимуть наукові та практичні конференції, круглі столи, присвячені безпеці. Про це повідомили у департаменті ДГІМВС. Головна мета заходів – знизити аварійність на шляхах. В Україні таке практикують вже понад 5 років. А на київських вулицях можуть з'явитися спецсмуги для пожежних та швидких. Столична влада подумає над цим. Повідомили у Київській міській станції швидкої медичної допомоги та медицини катастроф. Все для того, аби лікарі та пожежники прибували за викликом оперативно. Нагадаю, за новими нормативами швидка у містах має приїжджати за викликом за 10 хвилин. Але поки що це вдається зробити у 88% випадків. Львівський аеропорт оновлять на 1 мільярд гривень. Рівненська та Запорізька АЕС стануть безпечнішими. А ДАІ складає рейтинг найгірше підготовлених до зими областей. Про це дивіться далі. Львівський міжнародний аеропорт модернізують за 1 мільярд гривень. Працюватимуть над цим із 2017 до 2022 року. Оновлення литовища прописане в державній програмі розвитку спортивної та туристичної інфраструктури, аби отримати дозвіл на проведення зимових Олімпійських ігор. Загалом на поліпшення інфраструктурних об'єктів України потрібно 7 мільярдів доларів. На Рівненській АЕС збудують комплекс переробки радіоактивних відходів. Його мета – підвищити безпеку роботи станції. Зведені установки будуть переробляти небезпечні речовини, накопичені за роки роботи АЕС, а також поточні відходи. Окрім того, такий самокомплекс планують звести на Запорізькій атомній електростанції. Загальна вартість будівництва двох об'єктів – 22 мільйони євро. Державна автоінспекція склала рейтинг найгірше підготовлених до зими регіонів. Загалом на кінець жовтня дороги у більшості областей України не відповідають вимогам, повідомляють у відомстві. Зокрема, антирейтинг очолюють Крим, Івано-Франківська, Рівненська, Тернопільська та Хмельницька області. Приміром, у Криму – брак огороджень та дорожніх знаків.
Війська президента Башара Асада і бойовики домовилися про тимчасове перемир'я. Укласти його вирішили, щоб сирійці, які живуть на контрольованих бойовиками територіях, змогли отримати запаси харчів. Йдеться про місто Кудсає, недалеко від Дамаска. Це перше перемир'я за досить таки тривалий термін. Проте ні бойовики, ні урядові війська це ніяк не коментують. На якийсь час припинити військові дії вирішили під час конференції у Стамбулі. Опозиція там обговорює участь у конференції «Женева-2». Щодо перебігу переговорів, то бойовики через внутрішні розбіжності не можуть наважитися на завершення конфлікту. За мігрантами в Росії стежитимуть за допомогою смартфонів та розумних відеокамер. Це пропозиція президента Володимира Путіна. Йому розповіли про проєкт інноваційної технології аналізу відео, який дозволяє розпізнавати обличчя та дії людей. Автори проєкту запропонували главі держави використовувати такі розумні камери у системі міграційного контролю для зниження навантаження на співробітників. Розумні камери можна використовувати для автоматизації фотографування та обліку всіх, хто в'їжджає на територію Росії. На сонці стався другий за останні три дні спалах найвищого класу потужності. Викид плазми зафіксовано о 7:14 ранку за Києвом. І джерелом стала активна ділянка 1890, розташована близько до центру сонячного диска. Ця ж ділянка видала спалах вранці 8 листопада. В обох випадках це були швидкі спалахи, які не спричиняють потужних геомагнітних збурень. Світовий ринок шоколаду у небезпеці. Мафія захоплює плантації рідкісних помаранчевих та червоних какао-бобів на Мадагаскарі. Витрати на сировину європейських фабрик зросли на третину. Норберт Мора патрулює плантації какао-бобів. Чоловік – один із тисячі фермерів, які живуть в страху у період збирання врожаю. Ось це ті самі рідкісні помаранчеві та червоні плоди. Їх використовують для виробництва найдорожчого – шоколаду преміум-класу. Вони зазвичай приходять уночі. Ми озброюємося і джатуємо покидьків на фермах. Озброєні бандити останніми роками просто осатаніли. Тонна бобів нині коштує 2600 доларів. Середньостатистичний мадагаскарець живе на 2 долари в день. Тобто грошей з однієї тонни вистачить майже на 4 роки. Злочинці працюють під політичним прикриттям. Вони збувають награбоване на чорному ринку через посередників. Щороку Мадагаскар виробляє по 5 тисяч тонн помаранчевих і червоних бобів. Міжнародна організація какао прогнозує дефіцит продукту через витівки мафії. Подолати згубні наслідки збройного свавілля вдасться лише за 4 роки. Ми намагаємося захистити власні скарби. У нас по 2 охоронці на кожний гектар. Какао дається нашій компанії надто високою ціною. 80% вартості плитки молочного шоколаду становить какао. Витрати на ці боби зросли вже на 31%. Тобто найближчими місяцями солодощі преміум-класу неодмінно подорожчують. Врятувати ситуацію не вдасться навіть святам – Різдву, Новому Рокові та Дню Святого Валентина. Німці та данці – найщасливіші з європейців. Німці задоволені життям навіть більше, ніж до початку фінансової кризи. Кількість жителів, які стверджують, що вони дуже задоволені, зросла за минулі 5 років із 53 до 61%. Набагато похмуріші настрої панують натомість у країнах Південної Європи. У Греції, Італії та Іспанії люди втратили не лише частину заробітків, а й оптимізму. Данський оптимізм має суспільні причини. Люди більше довіряють владі та владним інституціям. На цьому все. Я вам бажаю вдалого настрою і гарного продовження дня. Щасти!